До речі, включай вже мікрофони. О, Мікрофони. включив. Твій котик сказав. «Мяу». А тільки що. «Мяу». Тільки що. «Мяу». Ї. Так, холопроектор 8. All right, you're here. Бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. This is serious, so listen and listen good. Добре, добре, добре. М? Xivu Arath's forces got into the... Бібліотека. Mission closure. Где? Уля-ля. Где closure? Зараз Да. буде. Тихо. Yes. Mission closure. Где closure? Код же. Боже, не closure. Погнали. Рихтуйся. Ты подихтовалася? Я только что была Каляев Морн. В библиотеке, так скажем. The boss was hoping it wouldn't come to this, but only amateurs rely on wishful thinking. Listen to this. If Xivu Arath learns what the Guardians are up to in my oubliette, she'll do what she always does. Attack. Lucky for us, her poor Wrathborn are so eager to die. They'll make lovely tithes, provided the Guardians survive long enough to collect them. Ой, Сноу? Боже. Зловесная музыка. Боутаем, боутаем, коктейль, боутаем, коктейль, боутаем, коктейль, коктейль, боутаем. А кольки тебе болтать треба? Ну, як звариться. Бамц. Зварився. A temple of the sword. Гей, я хочу быть першей. Magic so pure. Even the warriors Хочеш бути перший? Ідеш перший. Зиву. О, это не что новенькое. О, это нечто старенькое. Ну, включай, что ты стоишь. А призыва кого? Ну, я ж тебе рассказывал. Шлях меча. Ксива, Арат. Все такое. Our rituals are discovered by the Eater of Weakness, the god of the rotting flame, Xivu Arath. Show her that the logic of the sword is no longer the hive's alone to wield. Ну, яка. Да ну вас нахер.
Я гэтых девок ведаю, яны... так, Іншого не чую, вибач. Это девки небяспечныя. Эй. Гардиан, да? Ой. Ой, две девки, божечки. Ну все, усім капець. Угу. Чик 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 чик. Все, тікаймо. Ой. Же ж. От же ж. Гармін даун. І ще які. Запечено. Ты вирішила сховатися? А, я подумал, что ты монстр. Я, ну, так. Ха-ха. Так, где? Ну, наверх. Як її забить, коли я Я снял заклинание. Заклен снял. Ну. Что с ним?
Закльон, ну, що ти? Тут Нормально я так бабахнула? не ведаю. Millennia of conquest. The Hive's eternal sword poised to strike down the world. Liar, enemy, worshipper. You would disavow me, even as you lay tribute at my feet. Turn your weapons against me, for I am the destruction you create. Погнали, що стоїш? Ну достали уже. О, там не було нікого. Ты отшибись, ты. І чому ти попереду мене? Коли я тебе попросила, каб я була попереду. Хочеш бути попереду, йди вперед, ну. Як мені бути попереду, коли ти перед мене? Ну, так а що, я буду сидіти чекати, поки ти там роздупліще? Де гулялась? Але хоча б покаталась. Шмяк. Ні, який не шмяк. Ось Шмяк. тепер шмяк. Sivu Arath would lay claim to all conflict, but she is no longer the only Hive god of strife. Wrest these tributes from her grasp, for they are now Погнали. mine. Хочи! Я тебе Ну, так покрыл. иди, поприбивай этот, ну. Шорт! Ты ж Раз. можешь ими бить. Я не могу, мои руки заняты. Я под кришталем. Все равно руки заняты. Я хотела. Ну ладно. Коля, что? Терпи! Я зараз дохлая! Я уже. Вельми. Вельми дохлая! Иди змагайся. Yes. Yes! Your tributes sharpen a blade Що там Ерка говорить? to pierce the heart of war itself. Exalt me with your violence, as you have always done. Ти знов тормозиш.
Ой-ой. Это Зиву Аракс? Я их буду оттягивать. Может, ты их будешь это самое? Это больше подобно на кроту. Чем на Ксиву Арак. Цікавая тактика. Молодчина, тат. І зараз я так само виступлю. Ага. А что, іншая сила мне по зубах так само точно. Нормально? Я обжигла усіх. Нормально, нормально. Просто я взяла вогневую Коли ми и зараз трошки усі пошмаляла. помрем, Нормально? ми провалим. Нормально пошмаляла я. Sometimes I think the boss believes in you more than her own brood. She left this for you. А я The поехала. Guardians survived my sister's assault. Куди? It'll be on account of their ferocity, not their clemency. Sivu Arak will be thrilled. The Guardians will claim self-defense, of course, but that self-deception will only work for so long. Eventually, they'll have to admit they live by the sword as much as my sister does. А куди? It's so nice when the people we love all get along, don't you think? Я зараз шмякнусь. Так, я зараз тільки що шмякнувся. Ну клас. У мене апгрейди скінчилися. Мені треба у башню. Навіжу. До речі, а можна у некое місце ми поїдемо, там, де можна покататися? Починається, боже. Що, я знаю, я хочу кататися. Без меня залезешь на любую планету и будешь там кататься. Усё супер! Your return honors me, Guardian. Nice shooting out there. Блин. Deal. Don't get burned. Ну, блин. Show them that they can't mess with us. Guardian. Ну! Что робишь? Ты тата! Good eye. Займайся своими справами. Proud.
Так я вже зробив свою справу. Уи! Ти зробила свою справу? М. Ну, полетели. Ну, полетели. До речі, якого у мене день народження? А. Забулась. Забудьтеся. Якого ті якой? Дати. Якої дати ті якої холери? Якой холери ты у меня пытаешься? Тёлка, калі я забудуся, калі у цябе дзень нараджэння, я пагляджу у сябе ў пашпарце, там штамп стаіць. Ага. Та блін. А мне так само туди треба. У бібліотеку. Правда, я уже у бібліотеці. Угу. Я хочу послухати Еріс Мун. Гэта перакладчыкам гэтай гульні трэба забіць у галаву цвік. Бібліятэкі ўсе гэтыя, ўсё астатняе. I can hardly believe the tactical reports I'm writing. Vanguard Ай, forces, Кора, не дури голову. pursuing tithes to Hive commune Eris Morn, Харе. have engaged Zivu Arath. Харе. Шератіва. So, you're really taking on Look at Z4 this. Wrath Top General. I love watching you do our dirty work. I was digging through Savathun's archives. I found this little gem from about 1,000,000 years ago. I figured you should know what you're up against. For the first time, the Ammonites broke us. Hordes of my brood lay rotting in tribute. And the fetter of weakness was upon us. But our enemies have big stars of О! their own. Ну що гэта? Угу. Who abandoned the battlefield to attend their frail Leviathan. They would live in peace without Скрытые merciless тички. death. We shall Ті... remove their insolence without mercy. Сіськи? Скрытые Ні. сіськи? Написано. Тички. Their Leviathan. А може сіськи? Не, тички. Где тут тички? И что? Что мне из этого робить? You humans think you're so special. The Ну, Ammonites Крузис, had что? the Что он Traveler, робить? a Leviathan, even their own light. Я нічого не Their казала. А, civilization made додатковая you look херня? like pawn scum. Ладно. But they ain't around anymore. Because Zivu's brood wiped them out. Every last one. And you're next. Так, и уже тут... Еще уже? Hey there, Twinkles. Боже, тебе Heading еще back только into не the попало. throne world? Gonna hope Savathun left some tips about beating Zivu you can peek at. Гэтага як яго? Because from where I'm sitting, Костяного привіда. Якось на привід. Ой, блин, ну там же сидеть в этом тронном свете Саваthун. І досилає нам різні непотрібні повідомлення. Так, що у нас тут? О! Арк.
Арк, добре. Бенть. О, зараз поприть. Давай. Сип давай. Знов чички. Не хочу чички. Ты что? Уба. Это не кайфи. А я место дуже класне забрала. Ну, Ось прям вообще таки тут, за деревом. Рей, іди сюди. Чекай. У мене Я якась тут шмот- карточка. Ай, добре, я шмотки розбираю. 105. Добре, берем. Тут что у нас? 92, окей. Окей. Рей, іди Що? за мною. Чекай, Я тобі шмотки нещо розбираю. покажу. Что ты хочешь? Короче, это классно. Иди со мной. Ось за гэтым вось з дрэвам. Ось гэтая вось карточка. Алло, за гэтым дрэвам. Тут глист сидит некий. Вось! Ну, вось глист. А, треба брать? О, тяк. А глиста треба брать? Да бери кого завгодно. Все, больше нема? Картки сюди треба нести. Я ведаю. Добре. О, давай хованки. Починається, ні. А я уже добре сховалася. Слухай, тобі відкрили всі гэтыя магчымасці. Угу. Ось, давай карыстацца. Так, что там далей? Legacy, The Blade Path. Ой. Так, нам треба 2 патрулі у свеце Саватону зрабіць і пазбіваць усіх з арка. Ну, у сэнсе з гэтых, з маланкі. Угу. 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 З маланкі, так. Перапранаемся. Я і так переапрям. А, ну хоча мені так само треба переапрану сам. Еще погнали. Чи это что? Ритуальный. Что? Что еще? А, это? Ну, давай заберем. 800. Ага. Ага! Ага! Класс. 800. Добре. А мені ще треба поміняти зброю. Хатафу. Ага. 800. Так, погнали. Где там гэты? Севертун. Куди пойдем? У гэта самае, у болото? Чи що куди? Не ведаю. Не ведаешь. А тут всього тільки одна зона висадки у болото. Уи. До речі, смачняшки єсть? Наступним питанням повинно бути, а коли знайду. Тоді дасі мені. Ох, жить як погроза.
Коли не отдаси, я тебе голову отгрызу и буду носить в уши, як свої завушниці. Вуші як завушниці. Угу. Тобі не здається, це занадто? Ні. А твої очі будуть моїми новими аксесуарами. А твоя скура буде мені як новий пінальчик. А м'ясо я з'їм. Кишки я викину. Сумно з тобою. Пошли шукати гэты патрули. I know you're eavesdropping, neon nerds. Nothing brings folks together like a common enemy. And you've got a lot of enemies. Watch your butts. Да кой же ж привіт. Льо. Та при чому тут привіт? Я вже патруль взяв. Нам треба 2 патрулі закінчити. Зрозуміло. Хай. І позабивати усіх з гэтым, з маланки. А, ясно тобі. Стоп, з маланкової зброї. Ну, ці маланковими здольностями без розниці. Ладно, маланкової здольності, так маланкової здольності. Да, як хочеш. Маланкової здольності. Ході ти. Пошов шукати ворогів. Де я? Да їх можеш собратися 10, наприклад, у Палазу Саваку. Ось там. Там їх більше за все. Тут так само хапає. Та-ра-ра-ра, та-ра-та-та. Чака-чака. Уи-а! Ту-ту-ру-ту. Ту-ту-ду-ту-ту-ду-ту-ту-ду-ту-ту. Піхай ще. А! Іга! Ну як вам? Так собі. Чака! Бум! Ну. Так собі. О, закритий сектор. Не закрите, згублене. Поехали к ним. А на що мені туди? Мені треба 2 патрулі зробити. А мне? Ти хочеш, коли веду, які тут контракти? Я так само з маленьким. Вон бабку здамай. Вот, вот. І дітку. Погляди на фотку. Найс. Дякую. Ну зараз куди. Патруль шукайте ще. Ну, зрозуміло, що Гардіан у нас був не вельми розумний. Хей, ну чому ти завсюди поперед мені? Ну от почекати не хочеш. А пошлому поросяті? Це скакаля пізди. Под хвостом! All right, my little antisocial arthropods. This is First Ghost Imaru talking. The
А, гэта касцянога завуць Імару. Think they're reinforcing. Thin 'em out. Ты вядома, што прывіда. Ну, гэта касцянога прывіда завуць Імару. Ес, а я тебе догнала. Ненадоўга. Эй! Ай, ну... Это нечестно. Ты хотя бы кировать можешь, а я не. А ты што? Я нормально кировать не могу. У тебе ручки отсохли? Едем. Кто там харчит? Чекай, там ніхто харчить. Не догонишь, не догонишь. Ось тепер ти мені не догонишь. Я? Ти. Глядzi, як я вмію. Топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ. Угу. Я ще ведьма засталася, ну. Нема ніякої відьми. Тобі вдалося. Тепер куди? Далей шукать гэтых паразитов. Тюк. Усё, вам капец. Ага. Тибищ. Здорово, хлопцы. Пакуль. Бывай. Все, виконали. Так, що треба зробити? Extraction, attunement. Чи що? Так, ми у гэты схований сектор. Згублений, схований. Whatever. Погнали. Во. Пошли за мной, я тебе покажу дорогу. Ты дышишь? Пошли. Была тут? Не? У-у-у. Москиты. А что, я тебе трошки постреляла? Да, можеш мене пострілювати скільки завгодно. Тут я не працюю. Угу, ось він. Пала-пала-па-пу.
Так, где еще гэтые метки? Я другую вже знайшла. Їх треба маланкой обстрілювати. Ну, я ведаю. Я ще. Ти просто не зауважаєш їх. Да блин, что ты тут вылез? Так, мы вообще тут пробили? Не вообще. Так, є ще одна пляма. Я. Пришли. Та-ра-ра-ра, та-ра-та-та-ра-ра-ра-ра. Бабуля. Хто тебе сказав? Мяу! Хто тебе сказав? Мяу! Не хулигань. Шукай блямбы. Есть тут? Нема блямбов? А-ла-ла-ла-ла. Победожчик зробила я. Нет, там есть блямбы. Мы вообще добили. Идем назад. А я ведаю, что мы еще не добили. А, ну, дорогу назад, яна уже очевидная. Я уже выходжу. Тому бывай. Где блямбы?
Що за блямби? Ну будь хетає, ну. Ти не туди виходиш. Ну туди не треба виходити. Я оголі з гэтага жудаснага месца выходжу. Вийшла. А я ще поняла. Зараз. Так, 1, 2. Где 3? Могла б допомогти. Па, я уві. Чотири. 5. А ты Тише. назад будешь выходить? Я не буду выходить назад, у меня незаконченная миссия. Могла б допомогти. С чем? Так, где еще? Так, 1. Да ну, тата, ты что, не знайшов простейшого шляха, який усё равно Чим был? тут шлях? Момент тишины. При чим тут шлях? А при чим тут некая блямба? Божечки, зараз пойдеш за мною, я покажу. Что? За мною йди. Ти бачиш гэта? Ти бачиш, адлік пайшов 20 секунд. Так. Раз. Два. А, воїна. Зрозуміло. Яна і була там. І я не бачу. І руни висвітлюються. Да блин. Это где она? Так ось їх треба усі по парадку пробити. Воїна. Есть.
Так, все, идем до Икора. Где Икора? Икорка. Блин, где она? А, Икорка. Ты про меня? Не, я про Икору Рэй. М. М. Так, где Икора? Икора. Ось ты где? На рыбалку пошла? Welcome back, Sloan. It's good to be back. But from Asa's impressions, I guess this isn't a social call. Unfortunately not. What do you know about Eris's plan? Only that she and Asa are bound by some kind of hive ritual. I was against it, but like Asa said, sometimes we have to become our enemies to defeat them. That's exactly what concerns me. Sloan, I need to speak with her. No. Asa's done enough for the Vanguard. She's barely recovered from... I will speak. Bound by covenant, tithes held between a current. You're helping Eris contain the energy from the tithes. Eroding, hollowing, release in time, Хэллоуин. or remain bound without end. If the ritual goes on for too long, Eris will be trapped as a hive. And Asa will be corrupted. Twisted into Отойди. something horrible. Ikora, I'll tear the tower to the ground before I let anything happen to her. It won't come to that, Sloan. I promise. Иди. Я пошел глядеть мультик про Эрис и Слоун. И великая волка в окне. Мяу. М. Мало проектор. Ну блин, а я, значит, все пропустила, так? Ну ты погуляла с коткой. М. Guardian, I have А, been taking time to reflect on Всё, Ikora's Эрис, не, conversation with давай не Sloan починай. and Asa. I knew Ну there иди, would be torment мультик. in embracing. так нема ніякого мультика, тут просто розмови гэтых усіх. Да, так. Homeworlds extract their sustenance from between what Что? is and what Чому might ж be. ти завжди отмовиш, а я ні? Possible. When the Ну hive гэта мои made their контракты, ну так а ill-fated что мне hand with these робить? worms, they gained immortality and the power to make of the world as they willed. Few beings in this universe derive their power this way. The Queen of the Reef,
believes it is the same method as the Ahamkara. The Wish Dragons were too dangerous to exist. So is Zivu Araf. My connection to Asa Снова голопроектор. regrettable. Божечки. Guardian, I just Ой, finished briefing the Hidden. Еще и коры. My reports on Eris's connection to the proto-worm Asa did Ну, not такі land well. душніли, що я навіть не хочу все це перекладати. Так, 5 алтаров виклику. 5? Боже. Душнилы. Пять алтаров виклику. Боже. Что тут? Тут нечто есть. Вот. 5. Мы. Здається, не сьогодні. Шуровики. Добре. Шуровики. Ну что, Нек, где ты там гуйсишь? Боже. Это занадто. Кратей, нам треба зробити 5 алтаров виклику. Але давай уже не сьогодні. Добре? Ладно. Все, давай на этом закончим. Да, завтра. Доброго вам лета.